Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. Аварійних відключень електрики в Україні стало значно менше. Про це під час традиційного вечірнього звернення заявив президент Володимир Зеленський. Напередодні ввечері у більшості областей уже застосовували стабілізаційні погодинні графіки відключення світла. Аварійну електрику вимикали здебільшого на Одещині та в Києві. Важка ситуація з енергопостачанням зберігається загалом в 17 регіонах та столиці. Київщина і Київ. Дуже важко – Одещина. А ще Вінниччина і Тернопільщина. Через російські ракетні обстріли виведено з ладу майже 50% енергосистеми України. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Якщо росіяни продовжать обстріли нашої інфраструктури, відключення електроенергії можуть застосовуватися частіше і триватимуть вони довше, додав прем'єр на засіданні Кабінету міністрів. Більше тисячі ракет та дронів прилетіло в наші підстанції з початку повномасштабної війни. Під вогнем опинились всі теплові гідроелектростанції та ключові підстанції, які передають енергію від генерації до споживачів. Деякі підстанції були атаковані ворогом до 8 разів. Ми відновлюємо одразу все, що можемо. Але наступні хвилі спричиняють нові руйнування. Відповідно, відключення світла і планові, і аварійні можуть стати частішими та довшими. Також Денис Шмигаль порадив українцям, у яких на митниці виникають проблеми із ввезенням генераторів на територію України, звертатись до СБУ. Такі скарги вже надходили, розповів прем'єр, нібито через те, що на фізичних осіб не поширюється рішення уряду про звільнення від сплати мита. Це не так, заявив прем'єр. Лише за вчорашній день, за даними митниці, в Україну завезено 8577 генераторних установок. Кожен українець може без сплати мита і ПДВ ввести в країну необхідні йому генератори та зарядні станції. Якщо хтось на митниці чинитиме перешкоди, закликаю негайно звертатись громадян на гарячу лінію Служби безпеки України. Як тікали, зруйнували усю інфраструктуру села та вбили 6 людей. Так мстилися місцевим жителям російські загарбники в селі Нова Кам'янка на Херсонщині. Цей населений пункт 7 місяців був в окупації. Від довоєнної лишилася 6-та частина населення. Люди кажуть, у селі росіяни облаштували справжній укріпрайон. Весь центр у глибоких окопах, де ворог ховав військову техніку. Ще 5 жовтня село визволила українська армія, і тільки півтора тижня, як його не обстрілюють росіяни. Наша знімальна група першою відвідала звільнену Нову Кам'янку. Більше Софія Богуцька. Село Нова Кам'янка російські війська окупували 12 березня. Вони одразу зайняли в центр і нікого з місцевих сюди не пускали. Ось у цій школі розташовувався їхній штаб. Тут одразу були росіяни, потім заїхали осетини та кадирівці, які і самі ж розгатили цей навчальний заклад, як втекли від української армії. Заселяли сільську раду, будинок культури, амбулаторію. В школі вони жили повністю. Вони в школі там топили партами, стульями, розбивали все на світі, все розтягли. Навіть кроватки дитячі ті порубали. Староста Галина Охріменко показує, як виглядає нині центр її рідної Нової Кам'янки. Тут розбиті усі сільські будівлі і поміж ними глибочезні рови. Ми 11 числа в'язали 3 сітки для ЗСУ, щоб накривати техніку. І пішли додому вечором, а утром дивимося, в 10 годин заїжджає колона здорова, така машин, більше 100 машин. Вони тут почали зариватися всі. Риті, це такі от ці окопи всі тут. Сюди заганяли бронетранспортери, заганяли грузові свої машини. У центр села окупанти нікого не пускали. У людей відбирали телефони та комп'ютери, аби ті не мали зв'язку. Та декому вдавалося передати інформацію. Були такі люди, які надавали інформацію через своїх дітей, які були в Кривому Розі, дзвонювалися і казали, що от у нас іде колона. За таке двох жителів катували у підвалі сільради, а пані Галину позбавили усіх повноважень і призначили свою поплічницю, іншу жительку села, яка погодилася на співпрацю із загарбниками. Її кабінет розташовувався у хаті священика. Нині жінка не вдома, втекла до Кривого Рогу. Я перед окупацією тут була самовидвиженець староста, і вона оце тут
хазяйствувала. У селі мешкало 714 людей. В окупацію залишилося 124. Пан Юрій днями повернувся додому. Із окупації чоловіку з дружиною та сином вдалося виїхати всередині квітня. Каже, просто так загарбники не випускали. Довелося платити. Їхали через блокпости, то вони нас не випускали. Через район поїхали, там друга була ця, і стара жінка сказала, що, каже, є одне місце, ну там каже, платне. Через кадирівці треба платити за машину 200 доларів. То ми заплатили. Нині чоловік ремонтує хату. Каже, як окупантів звідси вигнали, вони двічі поцілили у його будинок. Я думаю, це не іначе, як вони мстилися за те, що наші ЗСУшники зайшли, освободили нас, то вони почали їм по барабану. Куди стріляти, що куди стріляти. Вони вбивали все, що живе було. Корови є побиті, є люди побиті, постріляні в нас. Серед поранених і Володимир. Каже, як росіяни втекли із села, ще місяць сюди гатили. Чоловік лише тиждень тому повернувся з лікарні. Молотили по-страшному. Ну, а так, і я попав, якраз дрон летів. Во двор тільки захожу, і губ є. Ранені сюди, в ногу і в руку. А поки лікувався, вбило і товариша. Якраз прильот прийшов, його ранив. Ну, ще часа два чекав, поки скоро приїде, ну, теж ж. Ну, не довезли до Воронцовки, помер. Протягом семимісячної окупації нові Кам'янці від осколкового поранення загинув літній чоловік. А от після звільнення, коли село обстрілювали росіяни, вбило шістьох місцевих жителів і кількох поранило. Тоді ж окупанти розгатили ракетами всю інфраструктуру. Такою була їхня помста за звільнення села українськими збройними силами 5 жовтня. Ну, ми обнімали, ми їх пиріжками годували. І ми завжди будемо казати, що нас звільняла єдина штурмова 128 бригада. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Затримували навіть підлітків, а чоловіків і жінок тримали тижнями у спільних камерах. Про такі злочини окупантів на звільненій Херсонщині правоохоронцям розповідають місцеві очевидці. У кожному приміщенні з людьми в катівнях були встановлені відеокамери для спостереження, які записували усе, про що говорили херсонці. За розмови про окупацію російські військові, серед них і представники Росгвардії, нещадно били. Їх прив'язували до стільців. Це один з них. Тут велика кількість. Ми знаходимо. Він стяжки. Вони прив'язували стяжками. Били трубами. Людей, яких тут утримували, навіть не випускали елементарно в туалет. Ми можемо тільки здогадуватись, яка кількість одночасно тут перебувала. Але і вже люди, які дають свідчення, кажуть, що тут було не менше, ніж 20-25 людей. Звертаючись до всієї міжнародної спільноти, кажу про те, що Російська Федерація – країна-терорист. Те, що роблять її військовослужбовці – це не люди. Крім цього, Херсонська обласна прокуратура повідомила про факт ще одного жахливого злочину окупантів. Стався він ще у квітні. Російські солдати розстріляли 7 цивільних в одному із сіл області. Серед загиблих була неповнолітня дівчина. А після жорстокого вбивства окупанти підірвали будинок із тілами всередині. Розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни триває. Майже третина території України замінована. За масштабами це як дві Австрії, заявив голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Крук. За його словами, площа та обсяги території України, де можна натрапити на вибухонебезпечні предмети, зросла в 10, якщо порівнювати з довоєнним періодом. Нині тривають роботи з розмінування на нещодавно звільнених територіях Херсонської та Миколаївської областей. Територія, яка підлягає розмінуванню, складає порядка 8 тисяч кілометрів квадратних. Із 8 тисяч кілометрів квадратних це порядка 7 тисяч, це Херсонщина і незначна частина до 1500 це Миколаївщина. За словами Крука, електроенергію та системи життєзабезпечення на нещодавно звільнених територіях вдасться запустити вже найближчими днями. Однак для відновлення повноцінного життя на Херсонщині знадобиться декілька місяців. Крім того, там уже розпочали роботу пожежно-рятувальні підрозділи, на базі яких створили гуманітарні хаби. Саме там роздають допомогу, що надходить на Херсонщину.
Живу силу, озброєння і техніку окупантів знищили українські армійці на Кінбурнській косі, що на тимчасово окупованій частині Миколаївщини. За даними оперативного командування «Південь», саме звідти російська армія обстрілювала портові буксири та зернові баржі в Дніпробузькому лимані. Там, зокрема, знищено 7 загарбників та 2 одиниці автобронетехніки. Крім того, на лівобережжі біля Олешок російська армія, за попередньою інформацією, втратила 26 солдатів та 2 танки. Загалом, завчора українські ракетно-артилерійські підрозділи виконали на півдні понад 3 десятки вогневих завдань. Перші підсумки пілотного проєкту з ранньої реабілітації українських захисників підбили в міжнародній організації «Лікарі без кордонів». Уже кілька місяців іноземні фахівці в Україні навчають медиків повертати до нормального життя бійців, які зазнали складних поранень. З ними працюють реабілітологи, а ще психологи та фізіотерапевти. Як це відбувається? Дивіться в сюжеті. Я офіцер Національної гвардії, я отримав травму в кінці квітня в районі міста Лисичанськ. Мінно-вибухова травма. Обличчя цього військовослужбовця не показують із міркувань безпеки. Він розповідає, як отримав свої поранення. Достеменно не знає й сам. Почув гучний вибух, швидше за все стріляли із ствольної артилерії. Найсерйозніші ураження – в ноги. Аби після операції не було даної реабілітації, я і досі лежав, тому що я був прикований до ліжка, в мене не було можливості навіть в туалет сходити. Зараз, після кількох місяців щоденних спеціальних вправ, військовослужбовець уже може ходити, хоч поки що й зі спеціальною опорою. Він один із кількох сотень перших учасників пілотного проєкту для українських захисників. Війна створила величезну потребу у післяопераційній реабілітації через величезну кількість пацієнтів. Лікарі без кордонів намагаються закрити цю потребу у співпраці з Міністерством охорони здоров'я і Міністерством внутрішніх справ. Проєкт розпочали декілька місяців тому. Тут у Києві працюють 2 команди. Реабілітологів, одна іноземна, місії лікарі без кордонів, інша – українські фахівці. Лікарі, психологи та фізичні терапевти працюють разом. Українські переймають досвід іноземних колег. Ті для них проводять тренінги. Також навчають студентів, бо потреба в спеціалістах удвічі більша, ніж їхня кількість. На території відділення знаходиться кафедра неврології Національного університету Богомольця, звідки до нас приходять студенти, ерготерапевти та реабілітологи. Вони також набираються знань та опиту від лікарів без кордонів. Аналогічний проєкт впроваджують також і у Вінниці. Лікарі кажуть, захисників, яким потрібна рання реабілітація, через отримані на фронті ураження уже є тисячі. Завдяки ранній реабілітації досягають набагато кращих результатів. Наталія Речай, програма «Вікна», СТБ, марафон «Єдині новини». Вивчати львівський діалект і донатити на ЗСУ. Харківські фахівці IT-сфери, які в лютому переїхали до Львова, розробили застосунок, який знайомить користувачів з галицькою говіркою та сприяє допомозі Збройним силам України. Граючи у вікторину, користувачі вгадують значення маловідомих слів, до прикладу, галюкати, жарівка та бальон, а гроші від перегляду реклами переказують на потреби наших захисників. За перегляд реклами, за 1000 переглядів, ми отримуємо $14, які йдуть на користь ЗСУ. Якщо гравець додивиться до кінця реклами, ми отримуємо більше коштів. За ці гроші ми можемо купити термобілизну, яка зараз дуже необхідна, спальники, броніки. Нині застосунком користуються понад 5 тисяч користувачів. До нього розробники вже додали правила правопису, а також створили категорію з цікавими фактами про Україну англійською для іноземних користувачів. Встановити застосунок можна безкоштовно як на Android, так і на iPhone. Ми планували, якби цей додаток більше, скажімо, на населення, які мають зараз проблеми, там, скажімо, з донатами, так, не можуть задонатити велику суму, або, наприклад, цим додатком можуть користуватися навіть школярі.